Це приміщення – серце обласної станції переливання крові. У спеціальних холодильниках тут зберігають кров та її компоненти. Зараз тут тижневий запас – 650 доз компонентів крові. На сьогоднішній день ці запаси достатні для оказання допомоги, але вони не мають критичного рівня. Но, учитывая то, что в последние дни у нас уменьшается резко количество доноров, эти запасы могут уменьшаться і достичь критичного рівня. Ще минулого тижня, кажуть медики, здавати кров приходили по 100-120 людей щодня. Зараз через спалах недуги їх кількість зменшилася у 5 разів. Сьогодні в них аншлаг, говорить головна лікарка станції переливання крові. Зареєструвалися 25 чоловік. Серед них і Максим. Хлопець – постійний донор. Каже, сьогодні взаємодопомога та небайдужість потрібні українцям, як ніколи. Будучи ще студентом, якраз як-то задумався об этом, що, возможно, что-то нужно полезное привносить, иначе сдавать вот с 19 лет, сейчас мне 24, то есть на протяжении 5 лет абсолютно не боюсь. И несмотря на тот же коронавирус, остаются люди, которые нуждаются в донорской крови. Их меньше не становится, возможно, даже больше. Продолжаю сделать. Зараз на Дніпропетровщині тільки 6 закладів, де можна здати кров. Нині запасів вистачає, кажуть лікарі. Проте якщо умови карантину стануть більш жорсткими, запаси можуть сягнути критичного рівня. Натомість щодня в лікувальних закладах регіону є люди, які потребують крові та її компонентів. Обласна станція переливання крові працює в штатному режимі. Щоб поповнити свої запаси, готова організувати підвіз донорів. Приглашаємо всіх бажаючих і неравнодушних пополнять наши запасы компонентов крови. Мы предлагаем такие условия тем донорам, которые идут по вызову к нам, то есть для заготовки клеток крови, которые наши активные доноры. Мы предлагаем свой транспорт для того, чтобы доставить донора до места сдачи крови до нас и обратно до места жительства. Алена Ветрова, Денис Ветров, Open News, телеканал «Відкритий».